Вітаю, час новин на відкритому. В студії Альона Гребельник та сурдоперекладачка Юліана Пугавкіна. І про події вівторка від наших журналістів дивіться далі у випуску. Коронавірус не відступає. За минулу добу в Україні зафіксували 4348 нових випадків COVID-19. 723 людей ушпиталили, сказав на щоденному брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Лідери антирейтингу – Харківська, Полтавська, Хмельницька, Одеська області і місто Київ. Причому, наголосив очільник МОЗ, кожного дня зростає число госпіталізованих. На сьогодні з 37 тисяч ковідних ліжок в медичних закладах по всій країні зайняті 17 тисяч. Шановні українці, я прошу вас звернути увагу на ті цифри по кількості захворівших, яких ми фіксуємо кожного дня. Просто подивіться, як швидко ми перешагнули спочатку тисячу, потім дві, три, зараз 4000. Тут не треба бути вангою, щоб спрогнозувати, що я думаю, що вже на цьому тижні цю позначку ми перешагнемо в 5000. Цього разу наш регіон не потрапив до п'ятірки антилідерів за поширенням коронавірусної хвороби, але кількість недужих зростає щодня. За даними МОЗ, за попередню добу в регіоні виявили 295 нових випадків COVID-19. Найбільше хворих в обласному центрі – 267 людей. Відучора Дніпро в помаранчевій зоні карантину, а це нові обмеження. Зокрема, забороняється робота розважальних закладів та ресторанів у нічний час, планові госпіталізації в лікарнях, а також табу на діяльність хостелів і туристичних баз. В міському департаменті охорони здоров'я відзначають, попри великий ризик захворіти, у гуртожитках вишів не дотримуються карантинних обмежень, де живуть студенти. Хотіла б звернути увагу окремо на те, що у нас общежитие, хостелы и подобные заведения, то есть заведения там, где живут студенты, интерны высших учебных заведений, конечно же, не соблюдают карантинные меры. Мы уже неоднократно об этом говорили, предупреждали, просили, напоминали, но тем не менее они не соблюдают и масочные режимы, и, конечно же, не так часто не проветривают, не обрабатывают помещения, и все те заболевания, которые возникают и в дальнейшем могут возникнуть, да, можно сказать о том, что все общежития это бомба замедленного действия, которая могут играть в том против нас. Висаджують персики, лішину та вишню. На станції юних натуралістів у Таремському діти активно готуються до всеукраїнської акції з озеленення. Вона пройде 17 жовтня. Організатори заходу хочуть привернути увагу людей до екологічних проблем країни, розвитку екологічної свідомості та відновлення екосистеми України. З юними натуралістами поспілкувалися і журналісти відкритого. Майстер-клас для журналістів. У Дніпрі вихованці станції юних натуралістів розказали і показали місцевим журналістам, як треба садити плодові дерева. Гуртківці саджають на своїй станції дерева, квіти і дбайливо їх доглядають. Так діти роблять свій внесок в програму озеленення міста. Серед гуртківців і 13-річна Єва. Навички садівництва опановує 3 роки. Розповідає, за цей час висадила десь із десяток дерев та квіткових кущів. Ділиться зі ЗМІ деякими секретами посадки. Персик – це теплолюбиве дерево, це ми можемо визнати і за листками, і за його будовою також. Його треба саджати краще його восени. Якщо дерево любить сонце, його треба саджати на сонце. Якщо ж ні, ну, треба саджати більше в холодніші міста. Якщо ж воно не любить, треба саджати в холодніші міста. Аби персикове дерево прижилося і в майбутньому плодоносило, треба строго дотримуватися правил висадки, кажуть юні натуралісти. Перед посадкою дерева нам потрібно відрізати всі пагони. Навіщо? Щоб зменшити випаровування. Щоб рослина, ну, щоб волога в рослині залишалася. А також коренева система. Якщо ви повітили, що вона пошкоджена, це треба відрізати. Як ми бачимо, вона не пошкоджена і відрізати не треба. Також нам треба зняти листочки, щоб зменшити випаровування. Юні натуралісти разом з викладачами висаджують дерева вже тиждень. У саду гуртка вже красується ліщина, вишня та персики. Юні садоводи підкреслюють, головне – правильно розрахувати відстань між деревами, аби кожному було вдосталь сонячного світла. А це в нас горіх, воно також теплолюбиве дерево. А ми його також саджали недавно, десь приблизно неділю назад.
Як ви бачите, воно зараз також виглядає не дуже, але восени воно пустить перші гарні зелені листочки. Керівниця гуртка пані Галина не може натішитися своїми підопічними та їхнім бажанням дбати про навколишнє середовище. Бо окрім висадки зелених насаджень, діти із задоволенням ходять в екологічні експедиції. На цьому гуртку ми досліджуємо наш навколишній світ, а саме наше селище Таганське. Ми ходимо з дітями в природу, досліджуємо водойми, ґрунти, також вирощуємо на ділянках лікарські рослини. Взагалі в цілому ми дбаємо про нашу природу і прищеплюємо любов до рідного краю. Зараз у нас проходить всеукраїнська акція озеленення, на якій ми також приймаємо участь. 14-річна Валерія вже майже 5 років відвідує гурток та захоплюється висадженням зелених насаджень. Зізнається, з нетерпінням чекає акції з висадки дерев, що пройде у Дніпрі. Переконана, озеленення міста – це вагомий внесок у покращення екологічного стану всієї планети. Я дуже чекаю цієї акції, вже чешуться руки і хочеться скоріше посадити більше дерев. Тому що дорослі, які були до нас, не дуже піклувалися про середовище, екологію, а ми, молоде покоління, яке нам жити у цьому віці, ну і взагалі жити на цій планеті, повинні піклуватися і нести у собі якусь певну мету, і висадка дерев – це маленький шаг у більше. Дніпро долучиться до всеукраїнської акції з озеленення 17 жовтня. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Замість старої алеї – новий технопарк та зона з тренажерами. У Дніпрі завершують капітальний ремонт алеї від пам'ятника академіку Янгелю до вулиці Новокримської. Родзинка – навчальний майданчик для їзди на велосипедах. Там облаштовані світлофорні об'єкти. За їх допомогою діти вивчатимуть правила дорожнього руху. На оновлення території міська влада витратила приблизно 10 мільйонів гривень. Насправді для цієї місцини це чудовий об'єкт, де можна буде як відпочивати з дітьми, так і без дітей, з собаками, зайнятися спортом. Це такий магніт для місцевих мешканців і для людей, які зможуть сюди приїжджати, наприклад, для занять спортом на відкритому повітрі. Це особливо актуально зараз в період, скажімо так, коронавірусних захворювань. Дуже добра от площадка одна, ця площадка для велосипедів дуже гарна. Ось діти навчаються, вже горить світло, світофор червоний, вони остановилися. Національний банк спростив процедуру віддаленої ідентифікації клієнтів цифровим паспортом. Відтепер для дистанційного відкриття рахунку не потрібно фізично пред'являти ID-картку або біометричний закордонний паспорт, якщо людина має їхній варіант у мобільному застосунку «Дія». Скористатися цим зможуть усі українці, які мають біометричні документи. Для цього їм потрібно встановити застосунок «Дія» на свій смартфон та верифікуватися для отримання цифрового паспорту або закордонного цифрового паспорту за допомогою системи Bank ID НБУ. Платні камери у слідчих ізоляторах заробили свій перший мільйон гривень. Про це розповів міністр юстиції України Денис Малюська. Отримані гроші витратять на ремонти в безкоштовних камерах. Найбільше заробив київський слідчий ізолятор – 621 тисячу 507 гривень. І на завершення випуску – новини зі світу спорту. Дніпровські стрільці готуються до нових стартів. Чемпіонат міста з кульової стрільби зібрав понад сотню спортсменів – від початківців до майстрів спорту. Вони змагалися у стрільбі з пневматичної гвинтівки та малокаліберного пістолета. Вже наприкінці жовтня найкращі з них представлятимуть Дніпропетровщину на національній першості у Львові та Вінниці. В тирі за стрільцями спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Що на постріл в десятку. 15-річна учасниця змагань Аліна Петрига з пневматичною гвинтівкою на «ти». Дівчина-майстер спорту з кульової стрільби. Спортсменка спокійно прицілюється і натискає на курок. Влучні постріли відображаються на електронній мішені. Її особистий рекорд на дистанції 25 метрів – 593 бали із 600. Аліна зізнається, налаштуватись на змагання їй допомагає музика. Кому-то потрібно входити в себе, кому-то – ні. Я слухаю музику більш спокійно. Кому-то потрібно іменно наоборот, щоб його більш рок якийсь. Я слухаю спокійну музику і мінімізую спілкування з кимось, щоб не розпилятися.
Не затремтіла рука і у ровесниці Аліни Олександри Парфенюк. Її спеціалізація – стрільба із малокаліберного пістолета. Мішень від спортсменки на відстані 50 метрів. Впродовж 5 хвилин дівчині треба зробити 5 влучних пострілів. Потім за сумою балів рахують результат. Спортсменка каже, вогнепальна зброя – не жарт. Во-первых, это уже огнестрельное оружие. Здесь уже ответственность большая, уже побольше. Все идет четко по командам, тут нельзя уже ошибку допустить. И плюс дистанция тоже, и плюс патрон, а не пуля идет. А ось так звану олімпійку стріляє Данило Міклухо, дворазовий чемпіон України та майстер спорту з кульової стрільби. За три маленькі відрізки часу спортсмен із малокаліберного пістолета має швидко зробити 30 пострілів. Для цього потрібні гарна реакція, влучність і фізична сила, каже стрілець. За 8 секунд ми повинні поразити 5 силуетів, потім після 8 йде 6 секунд, за 6 секунд ми повинні поразити 5 силуетів і за 4 секунди дві серії ви повинні поразити 5 силуетів. І желательно все в десятку, звісно, попасти. Чемпіонат Дніпра з кульової стрільби пройшов на базі дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 1. Ці змагання – останній крок у підготовці спортсменів напередодні важливих стартів у Львові та Вінниці. У нас будуть соревнования проходити 2002-й молодше в місті Вінниця і Львов. Це більше відбор на 2002-й молодше в кінці октября. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, OpenNews, телеканал «Відкритий». На цю мить це всі новини. Бажаю вам гарного настрою та приємного дня. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!